Відтепер цей коридор Хмельницької обласної дитячої лікарні зовсім не схожий на медичне приміщення. Яскраві метелики, веселі тваринки, так наче в садочку. Здоров'я у фарбах – всеукраїнська волонтерська акція, спрямована на поліпшення психологічного мікроклімату в закладах охорони здоров'я. Багато дітей піде до школи, але, на превеликий жаль, багато дітей лишиться у закладах охорони здоров'я, у лікарнях. І саме до цього приурочений наш проект. Тобто для тих, хто не буде відвідувати школу, а для того, аби їм було тут набагато веселіше і якби це сприяло їхньому процесу одужання, ми створили ось такий от куточок з малюнками, з кульками, які дітки також можуть забирати із собою. До естетичного оздоблення долучилися як волонтери, так і юні пацієнти та й працівники закладу. До 10 робіт, до 10 малюнків, але вони всі зроблені, узагальнені в одну композицію. Фарби ми витратили багато, тому що ми її дуже часто розливали. Тому що так, як працювали дітки, вони бігали, ми тушились. Також до нас долучались не лише дітки-підлітки, а до нас долучались дітки, які лежать у лікарні. Ось, тому у нас було дуже багато учасників. Сама робота зайняла день. Акцію профінансував благодійний фонд «Хеседбешт». Медики обласної дитячої лікарні запевнили, для видужання важливі не лише спецпроцедури, але й настрій пацієнта та мікроклімат закладу. Такі починання – це завжди сприймається позитивно, тому що ось ці розфарбовані, гарно розфарбовані стіни, вони тільки надають позитив для наших дітей. І це все сприяє тому, щоб діти наші швидше видужували і з радістю йшли додому. Ймовірно, такі акції відбудуться і в інших медичних закладах краю. Принаймні, в цьому нас запевнили волонтери.